Прийшов липень. Обговоримо, що робити з податками, які ще залишилися пільги. Обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, щоб бути в курсі актуальної інформації. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Головне, що відбудеться в липні, це старт перевірок, штрафів і пені. Вже з 20 липня податківці зможуть вас штрафувати за те, що ви не вчасно подали звіт, його взагалі не подали або неправильно його заповнили. З 31 липня податківці можуть штрафувати за те, що ви не сплатили податок, сплатили не в правильному розмірі, і за це може бути і штраф, і пеня. І з 15 липня вже починають перевіряти та штрафувати по ПДВ. Це все стосується і юридичних осіб, і ФОПів, але ще до цих озвучених мною дат ви можете повністю все доплатити, доподати, виправити помилки абсолютно без штрафів, тому ще є невеличка кількість часу, встигніть провести міні-аудит і виправити всі помилки. Незважаючи на те, що справді вже починають штрафувати і накладати пеню за невчасну сплату податків, все одно для ФОПів, для деяких видів податків, діють пільги і надалі. Зокрема, ФОП на першій і другій групі можуть не платити єдиний податок за себе і надалі, і його не потрібно буде доплачувати пізніше після закінчення війни, тобто діє не відстрочка, а повне звільнення від сплати. Так само ФОП на будь-якій групі за самого себе може досі не платити ЄСВ, але зверніть увагу, якщо ви ЄСВ не сплатите, то вам не буде рахуватися пенсійний страховий стаж, і так само, якщо ви захочете подаватися на якісь соціальні підтримки держави, ви теж не зможете на них претендувати. І ще раз, 10-й раз повторюю, що це є не відстрочка в сплаті цих податків, це є повне звільнення, тобто це означає, що після завершення війни вам доплачувати не потрібно, але знову ж таки на практиці знаю, що ви досить часто любите дзвонити податківців і спробувати по цьому питанню з ними проконсультуватися, а вони, зловживаючи вашою довірою, зловживаючи своїм становищем, в певній мірі розказують вам, що ніякого насправді по законі звільнення немає і все одно все платити треба, а якщо ви не заплатите, то буде і штраф, і пеня. Насправді це не так. Станом на зараз ви бачите на екрані чітку норму закону, яка говорить про звільнення і від сплати єдиного податку, і про звільнення від сплати ЄСВ, тобто це ті норми закону, на які ви можете сміло зсилатися і пояснювати, чому саме ви праві. Так само, до речі, я в себе в телеграм-каналі теж постійно публікую актуальну та практичну інформацію стосовно податків та ведення бізнесу, тому щоб не пропускати важливу інформацію, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Дуже важливо питанням в контексті воєнного стану є також зміна податкової адреси ФОПа. Досить багато людей переїхало в іншу область і перереєструвалося. Справа в тому, що коли ФОП міняє свою адресу реєстрації, то ЄСВ він зразу починає платити за новою адресою реєстрації. Всі інші податки, типу податок на дохід, військовий збір, єдиний податок і будь-які інші податки, ще до кінця року будуть платитися за тою адресою, де ФОП був зареєстрований попередньо, і тільки з нового календарного року потрібно буде сплачувати податок вже за новою адресою. Також часто, на жаль, в час воєнного стану трапляється ситуація, коли ФОП чисто фізично не має грошей, щоб заплатити податки. В такому випадку, з одного боку, страшно, тому що кажуть, що вже будуть штрафувати і накладати пеню за невчасну сплату податків, але з іншого боку ФОП платить тільки декілька податків. Зокрема, єдиний податок ФОП може не платити, ЄСВ ФОП може не платити, залишаються податки за працівників. Так от, ці податки він може не платити тільки в тому випадку, коли ФОП звільнив працівника або відправив цього працівника в неоплачувану відпустку. В іншому випадку податки за працівника потрібно платити. Також липень місяць характерний нас тим, що є декілька звітних періодів. ФОП, третя група 2%, здає звітність за червень. ФОП, третя група 5%, здає звітність за другий квартал, а так само за другий квартал здають звітність за найманих працівників. Стосовно декларації ФОПа на третій групі, зверніть увагу, що в принципі будь-які ФОПи і не тільки навіть на третій групі мають право без касового апарату під час воєнного стану отримувати готівку і декларувати готівку, і за це не буде жодних штрафів, чи пені, чи будь-яких інших юридичних наслідків. Тому норми закону про те, що можна не застосовувати РРО, досі діють, і в звітність можна фіксувати свою готівку. І зверніть увагу, що ваша звітність – це є важливий документ, тому що в майбутньому, коли вам буде потрібна довідка про доходи, ви берете довідку з податкової про те, що ви здавали звітність, сплачували податок, і це буде вашим підтвердженням ваших коштів. А це, в свою чергу, дає можливість зібрати хорошу податкову історію на перспективу. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним і актуальним, ви змогли розібратися, що ще залишилося з податкових пільг, які податки треба платити, які можна
не платити. Якщо вам це відео було актуальним, обов'язково ставте йому лайк. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Я всі коментарі читаю і відповідаю або зразу в коментарі, або в наступному ролику. Також підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Побачимось з вами в наступних роликах. Попереду багато цікавого.